Свого часу Тернопіль був багатим на різноманітні архітектурні пам'ятки, однак чи війна, чи люди послугували їхній руйнації. Змінити цього вже, на жаль, неможливо, та познайомитись із Тернополем початку ХХ століття у городян іще є шанс. За моєю спиною – центральний універмаг, однак ще кілька десятиліть тому тут височів неймовірної краси парафіяльний костел. Проіснував парафіяльний костел до 1954 року. Гарна була споруда, але, на жаль, ми її втратили і не внаслідок бойових дій Другої світової, а вже після війни він був пошкоджений набагато менше, ніж костел домініканів, але так склалися обставини, що під час приїзду Хрущова, Хрущов прогулювався, бо там був приміщення обкому партії, і він прийшов, подивився, каже, а це що за чертовщина? Ну, каже, бо так. Але він не казав його ні руйнувати, ні знищувати, але це був якийсь там чи сигнал, чи як сприйняли місцеві виконавці, висадили його в повітря. Дуже унікальна споруда. Архітектурно багатих місць у першій половині ХХ століття у Тернополі було ще чимало. Однак сьогодні дізнатись про них ми можемо тільки з архівних матеріалів і світлин. У нас був красивий вокзал. Дворець Кольовий, як казали поляки, він збудований за бабці Австрії. Він нічим не поступався вокзалу, який зараз ми маємо у Львові, або вокзалу, який ми зараз маємо в Станіславові, Івано-Франківську. Його центральну частину прикрашував дуже красивий такий круглий вітраж. Скласти повноцінну картину довоєнного Тернополя вирішило кілька тутешніх митців. Керує тим всім проєктом командою тернопільський скульптор і художник Дмитро Мулярчук. З нами працює тернопільський архітектор пан Борис Солонін, Володимир Дусан, професійний різьбяр, і Володимир Кріса, який є автором цих ключових об'єктів, надзвичайно дотошної цієї проробки. Я думаю, що без нього цей макет він би не виглядав так, як він має виглядати. Ну і моя скромна персона, я консультую, даю матеріали. У скромній майстерні ці чоловіки працюють уже не перший місяць. До слова, знаходиться вона на місці синагоги, що, жартують митці, не може ще більше не підсилювати їхнього бажання – відтворити довоєнний Тернопіль. Доволі багато часу витратили на обговорення того, власне, яку частину Тернополя варто показати. Первинно, взагалі, думали показати таку стилізоване таке тиснення карти, і просто кілька ключових об'єктів в доволі такому великому масштабі. Але потім вирішили, що все ж ті будиночки, можливо, більшість з яких не є примітними, варто показати, і маючи багато матеріалу, спробувати максимально дотошно, детально відтворити той старий Тернопіль 1910-30-х років, яким він був. Відтворити Тернопіль запланували у макеті, виготовити який, кажуть, не краще із бронзи. Однак поки що митці працюють із пінопластом, картоном та пластиліном. Так запевняють, вони складуть повноцінну картину довоєнного міста. І вже потім за цим прототипом створять макет із металу. Ми взяли за основу план міста 1937 року. Пророблено буде дуже детально. Тобто межі вулиць, межі будинків відтворені один в один. Ті карти є у нас рівні, висот. Це все було перенесено на пінопласт, як бачите, на основу. І потім вирізався ландшафт. На той ландшафт накладався вже, вирівнювався вулиці, будинки, кожен відбивався. Ну і основні об'єкти, як ми кажемо, їх відливаємо окремо. І вони будуть, якщо це буде бронз відлито, окремо відливатися. Тому вони більш ретельно пророблені, вони по кольору, по яскравості будуть відрізнятися. На макеті буде кілька ключових, розповідають митці, споруд. Зокрема, це парафіяльний та єзуїтський костели, залізничний вокзал, синагога, надставна церква, замок і філармонія. Сьогодні не усі ці пам'ятки можна побачити у місті. Тож вони, кажуть, чоловіки будуть особливо цікавими для городян. Друга категорія об'єктів – це ті споруди, які також цікаві своєю архітектурою. Там буде відображено здебільшого фасад виразний. Наприклад, будинки мали колони, як то полковниківка, на Листопадовій чи окружний суд, де 78-ма аптека на Руській, чи будинок Сокола на Франка, де кінопалац. Хотілося, щоб певні сектори були впізнаваними. Зобразять на макеті і Тернопільський став, а ще річку Рудка. Тож багатьом, запевняють, буде цікаво порівняти довоєнний і сьогоднішній Тернопіль. До того ж, аналогів такому макету в інших українських містах поки немає. Для
минулих поколінь, для майбутніх поколінь, для туристів встановлюється такий макет. І цей макет, ми прагнемо, щоб цей макет не тільки передавав, як Тернопіль виглядав колись, а ми хочемо в нього закласти, що він передавав дух міста, чим жили тоді люди, які в них були інтереси, що вони вкладали це в місто і що вони чекали в майбутньому. Закінчити митці планують навесні 2016-го. І знаходитись макет обіцяють буде у доступному для городян і туристів місті. Скоріше за все, у центрі Тернополя. А поки що, кажуть, вони раді будь-якій допомозі. Чи то фінансовій, чи то фізичній.